Це новини. Говоримо про події четверга, 9 листопада. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Українці відтепер платитимуть за комуналку за новими правилами. Верховна Рада ухвалила закон про житлово-комунальні послуги. За проголосували 262 нардепи. Документ до другого читання назбирав понад 500 поправок. Їх розглядали протягом 2 днів. Законопроект передбачає нові відносини споживачів із постачальниками послуг, водоканалами та теплоенерго. Тепер жителі укладатимуть колективні договори на весь пакет компослуг і призначатимуть керівників, які вестимуть ці справи. Може людина, коли побачить, скільки в рік коштує утримання цих служб, прийме рішення, і це буде рішення всього будинку, порахують, скільки це в розрахунок на будинок, і скажуть, ми не будемо дублювати ці витрати, бо нам зрозуміло в гривнях на квартиру, скільки ми в рік за це платимо. І вони приймуть для себе рішення вибрати іншу модель відносин, наприклад, обрати собі управителя, який буде посилати одного контролера перевірити обидва лічильники, один бухгалтер здійснить розрахунки і нарахування. Людині треба дати право порахувати, скільки їй коштує прямий договір, а скільки коштує договір, можливо, колективний. І сьогодні жебранці планують внести зміни до бюджету ще цього року, а саме виділити додаткових 8 мільярдів гривень на субсидії для оплати комунальних послуг. А ще розглянути законопроект щодо приватизації державного майна. У парламенті очікують на приїзд прем'єра, а поки що обранці взяли вже другу перерву для консультацій. Один український боєць загинув на сході країни минулої доби. Ще 3 поранено, зокрема 2 на Луганщині. Бойовики не припиняли обстрілювати позиції сил АТО ані вдень, ані вночі. Били з мінометів і піхотного озброєння. Найгарячіше було на Луганському напрямку, в Кримському. На півдні Донеччини окупанти били в напрямку Павлополя. Дещо зменшилася активність ворога на Донецькому напрямку. На позиціях поблизу так званої Ясинувацької розв'язки побувала Ірина Баглай. Не будем испытывать судьбу лишний раз. Вот дорога, видите, это уже противник. Нас помітили. Щойно заходимо на позицію, яка з 3 боків оточена противником. Бойовики беруться її прострілювати. Це їхні. Це автомат. З алмаза якраз. З того боку траси, що веде до Ясинуватої, добре укріплені бліндажі ворога. Тут укріплені мішками, бетоном. Хорошо укріпились. А там що у них із огнєвого? Ну, пулемети, утеси – це точно. Ну, остальна – крупна техніка далі. Там під мостом стоїть бронетехніка. Здесь тільки стрілкова. Ну, крупнокаліберні пулемети, утеси. Це автомат. Важке озброєння усупереч мінським домовленостям найманці тримають фактично на лінії вогню. Мінометы вот действительно тут рядом стоят. То бишь за каждой развязкой по одному міномету точно есть. І вже котру ніч поспіль бійці відчувають роботу мінометних розрахунків противника. Ночью работали 80-ки мінометы. Иногда прильоти 120-х. То есть работает периодически именно из-за трассы. Техника стоит прямо под развязками этими кольцевыми. В капонирах, под мешками. Ну, СПГ, почти кажу, тут, виходить, через одну ніч працює. Таким вогнем російські найманці намагаються відволікти наших військових. Буває таке, що можуть відвлекати, коли тяжела техніка десь там працює, з однієї сторони, внимание ж туди йде. А тут можуть з іншої сторони ще підійти. Вони ж стріляють, правильно, йдуть в атаку, намагаються щось прерватися, ми стоїмо. Не даємося. Усі окопи наших бійців – ось у таких нішах. Для зручності, щоб відбити атаки ворога, гранати завжди під рукою. Те, що ніч не буде мирною, бойовики демонструють ще вдень. На околицях Авдіївки звуки пострілів ворожих кулеметів змінюють розриви більшого калібру. Ірина Баглай, Сергій Дубінін, Євген Малячук із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». 350 мільйонів доларів на військову допомогу Україні виділить американський конгрес. Комітет у справах Збройних сил узгодив оборонний бюджет на наступний рік. Вперше передбачені поставки летальної оборонної зброї, морських мін і засобів прибережної оборони. Спочатку Україна отримає половину суми, решту згодом, якщо перший транш використають ефективно.
Загалом для країн Європи сенатори передбачили понад 4,5 мільярди доларів на боротьбу з російською агресією. Тепер пропозицію виставлять на голосування в Палаті представників і Сенаті. Після цього законопроект має підписати президент США. Литва беззастережно підтримує Україну і продовжить постачати летальну зброю нашій державі. Про це заявив голова Литовського оборонного відомства Раймонда Скаробліс. Він зауважив, що лише торік Вільнюс надав Києву 146 великокаліберних кулеметів, і цю зброю активно використовують у протистоянні російській агресії. Іншим пріоритетом є тренування українських вояків і сприяння у проведенні оборонної реформи. Крім того, литовські медики від початку війни на Донбасі приймають на лікування українських військових. Майже 1700 одиниць боєприпасів за один день вилучили правоохоронці у жителів Донецької області. Такі результати спецоперації, яка має запобігти потраплянню зброї на мирну територію. Серед вилученого набої, гранати, автомати, вибухівка – усе це люди переважно зберігали вдома. Декого із порушників зловили на пунктах пропуску. У Кальмівському районі у багажнику автівки двох молодиків знайшли 5 автоматів і понад 1500 набоїв. А на мобільному блокпості Слов'янська поліцейські затримали чоловіка з мінометною міною, артснарядом, патронами і порохом. Власникам зброї загрожує до 7 років за ґратами. Поліція Київської області звільнила з полону жінку, яку викрали 1 листопада у Боярці. Машину жертви бандити кинули на одній зі столичних вулиць. А 62-річну жінку 8 днів утримували в підвалі гаража. Над нею знущалися, а в родичів злочинці вимагали викуп 100 тисяч доларів. Викрадачів затримали. Ветерани АТО у Чернівцях отримали сертифікати на житло. З місцевого бюджету їм компенсують частину вартості нового помешкання. На це передбачено понад 35 мільйонів гривень. Більшість атовців вже облюбували собі квартири і готуються до переїзду. Верхній – це відзнака Генерального штабу, бо я достав всіх. Я прийшов в батальйон, не було ні аптечок. Старший лейтенант Павло Бондарюк показує свої військові нагороди. На передовій чоловік був військовим лікарем, рятував людські життя. На фронт, каже, йшов не за визнанням чи орденами. Відслужив 7 місяців на нулю, потім невеличка контузія, 2 інсульти транзиторних. Місяць нерухомості дружина навіть і не знала, одеський госпіталь. І я йшов на фронт за свою дитину, за свою родину, за жовтий блакитний прапор, який в нас висів. Загалом лише в Чернівцях близько 2000 учасників бойових дій на Донбасі. І якщо із соціальним пакетом у більшості проблем немає, то із обіцяним державою житлом ситуація куди гірша. Квартири отримали одиниці. Вирішити питання взялися в міській раді, розробили спеціальну програму. Згідно з програмою, сім'я учасника бойових дій отримає матеріальну допомогу на придбання квартири чи будинку. Сума залежить від кількості осіб у родині – від півмільйона до понад 1,5 мільйона гривень. Немає різниці, що це буде, але це повинно по площі бути достатньо на кожного члена сім'ї згідно житлового кодексу. Готівкові кошти вони на руки не отримують. І ось вони, 34 учасники бойових дій, котрі гостро потребують покращення житлових умов. Інваліди третьої групи та бійці, що дістали поранення і контузії на фронті. Ветерани в захваті, кажуть, до останнього не вірили, що житло таки отримають. Чесно, що воно має бути, уявити не можу. Прожив внизу, а зараз піднімуся наверх. Побачу вище, тому що я взяв на 9-му поверсі. Тепер ветерани обирають помешкання та домовляються із забудовниками про купівлю житла. У міській раді тим часом пообіцяли, наступного року виділять іще 20 мільйонів гривень на квартири для учасників АТО. Ольга Паламарюк, Поліна Спасенко, Ігор Гріга, новини, телеканал Інтер, Чернівці. Суд взяв під варту Геннадія Дронова, водія «Фольксвагена» і другого підозрюваного у смертельній ДТП у Харкові. Напередодні засідання тривало весь день. Було 6 перерв і спроба відведення судді. Про все докладно далі. За півгодини до засідання зала суду заповнена людьми. Підозрюваний Геннадій Дронов заходить з адвокатом. Прокурор зачитує обвинувачення. За даними слідства, Дронов почав рух на жовте світло і навіть не намагався гальмувати, коли на нього летів «Лексус».
Перед початком руху дронов не переконався у безпеці своїх дій, проявив неуважність, своєчасно не виявив небезпеку у вигляді автомобіля «Лексус», внаслідок чого сталося зіткнення автомобілів. Прокурор просить заарештувати Дронова, мовляв, він може впливати на свідка, дівчину, яка була в його машині у момент аварії, імітувати хворобу, аби взагалі зникнути. Матеріальне становище підозрюваного дозволяє внести значну суму заставу, то у подальшому при внесенні застави може призвести до негативних наслідків, а саме те, що підозрюваний буде переховуватись від органу досудового розслідування. Захисник Дронова подає два диски, на яких відео з камер спостереження і купу паперів, роздруківки карт, держстандарти, роботи світлофорів. Показує довідки про те, що Дронов хворий, у нього літня мати і просить вислухати свідка, пасажирку «Фольксвагена». Про допит цього свідка явка забезпечена для того, щоб і з'ясувати, чи здійснювався вплив, чи буде здійснюватися вплив на цього свідка. Суддя Наталія Єфименко заслуховувати свідка відмовляється. Тоді захисники підозрюваного просять про відведення судді, але їм відмовляють. Адвокат намагається довести, що «Лексус» мчав на швидкості понад 100 кілометрів за годину, тож бачити його Дронов просто не міг. Через 6 годин суддя йде на чергову перерву. Повертається лише за 4 години із рішенням – взяти підозрюваного під варту на 42 доби без права внесення застави. До СІЗО Дронова забирають прямо із судової зали. Там він перебуватиме до 19 грудня, коли завершиться досудове розслідування. Анастасія Старовой, Світлана Шикар, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харків. У Рівному на хабарі погорів керівник районної прокуратури. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написала прес-секретар генпрокурора Лариса Сарган. За даними слідства, 2,5 тисячі доларів прокурор вимагав від представника обвинуваченого в незаконному видобуванні бурштину. За це обіцяв звільнити клієнта від відповідальності і повернути заарештований автомобіль. Місто Сміла на Черкащині може отримати славу другої сміттєвої столиці. Там страйкують комунальники. Вони не прибирають вулиці і не вивозять сміття. Чого вимагають у такий спосіб, розкаже Станіслав Кухарчук. Уже третій день Сміла поступово занурюється в сміття та опале листя. Прибирати його тут нікому. Працівники місцевого комунального підприємства у повному складі написали заяви за власний рахунок. Те, що комунальники не вийшли на роботу, жителі помітили одразу. Баки переповнені, по вулицях валяється сміття, собаки це все розтаскують. Це дуже неприємно на це дивитися. Я край незадоволена. Комунальники разом з технікою страйкують під стінами мерії. Претензій до влади в них більш ніж достатньо. Головна – безгрошів'я. Ще влітку чиновники урізали бюджет підприємства майже на 2 мільйони гривень. Ці гроші забрали начебто на ремонт доріг. Сказали, в другому півріччі ми вам їх повернемо. Ну, по сьогоднішній день ніхто нам нічого не повернув. Це прибирання вулиць, урн, тротуарів, посипання в осінньо-зимовий період, чищення доріг, утримання кладовищ. Комунальники запевняють, міська влада влаштувала на підприємстві справжній геноцид. Нещодавно виконувач обов'язків мера буцімто через неефективну роботу звільнив навіть керівника установи. Люди вийшли страйкувати на його захист. Очільник Сміли так і не знайшов часу поспілкуватися з робітниками. Навіть до міської адміністрації посадовець потрапив з чорного входу. Та тільки після майже годинних переговорів з обласним керівництвом зважуються вийти до страйкарів. На запитання людей про фінансування комунального підприємства і подальшої долі директора у чиновника жодної чіткої відповіді. Це не ваші проблеми, ви все-таки працюєте. Я начальник технічного відділу. Ну це не ваші проблеми, директор, керівник все рішить. Займайте свої проблеми. А от заступник губернатора пообіцяв, найближчим часом із ситуацією на підприємстві розберуться. На комунальнику почнеться позапланова перевірка. До п'ятниці, якщо цих порушень не буде, Ананка повертається до роботи. Ура! Крапка. Гроші в бюджет комунального підприємства місто має теж скоро повернути. Та поки цього не сталося, страйкарі обіцяють, що з площі не підуть. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаська область. Сьогодні країна відзначає День української писемності і мови. Традиційно цього дня всі охочі пишуть радіодиктант Національної єдності. Цьогоріч текст о 12:30 диктуватиме викладач Київського університету Грінченка Олександр Авраменко. А в Сумах до Дня писемності організували акцію «Мова – кров нації». Обласна лікарня перетворилася на справжній мистецький центр. Там митці читали поезію Еліни Костенко, Бориса Олійника, Лесі Українки і власні твори. А після культурної програми –
Пішли здавати кров. Її передадуть у місцеві лікарні для онкохворих дітей. Так, учасники акції хотіли і дітям допомогти, і заохотити інших спілкуватися українською. Ідея прийшла, я їхала вулицею Сум, побачила бікборд, там були сакраментальні слова Аліни Васильівни Костенко про те, що нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Українцям потрібно усвідомлювати, що ми окремий народ і маємо свою рідну мову, якою ми можемо розмовляти. Лікар у вашому домі – такий пілотний проєкт стартував у столиці. Він дозволить пройти скринінгове обстеження у будь-якому місці, де облаштують спеціальні пункти, навіть у магазині чи аптеці. Поки що такі є лише в одному районі Києва. Як працює система, як скористатися такою послугою, дізнавалася Магда Кривов'яз. Лише за 5-7 хвилин у такому пункті можна пройти експрес-тестування стану свого здоров'я. Тут лікарі кожному охочому вимірюють тиск, рівень холестерину та цукру у крові. І якщо виявляють якусь проблему, направляють на додаткове обстеження. Цей пункт облаштували в аптеці. Нині в столиці працює 2 мобільні бригади, які щодня змінюють локацію. Запровадили проєкт задля того, аби кияни звернули увагу на своє здоров'я і час від часу проходили обстеження. Людина отримує такі скринінг обстеження свого здоров'я. Ми тут можемо в якійсь мірі мати певні наше поняття про серцево-судинну систему, про нашу ендокринну цукор, чи є, тобто найбільш вразливі ті наші системи. Працюють такі пункти вже четвертий день. Лікарі кажуть, від охочих нема відбою. За цей час до них звернулося вже майже 200 людей. Більш ніж у 10% з них лікарі виявили патологію. Будь ласка, зверніться до ендокринолога. Людей, страдающих ожирением, сахарным диабетом, очень много. И опять-таки гипертония. Диагностика очень важна. И выявить первопричины, уже лечить не саму болезнь, а на начальных этапах победить, это очень важно. Люди в поликлинику не всегда могут дойти, потому что одна поликлиника только на районе. А если это в каждом доме практически будет, то это здорово. Скористатися послугами медиків може кожен, а якщо людина не має змоги вийти з квартири, така бригада приїде до неї додому. Бригади виїзні будуть працювати, перший раз буде, звичайно, що лікар загальної практики, то в наступних візитах туди будуть ходити вузькопрофільні спеціалісти, якщо це буде потрібно. Потрібно стоматолог, значить піде стоматолог. Потрібно буде зняти, там зробити більш якесь широке обстеження, кардіограму, там, значить піде туди відповідний спеціаліст з відповідним обладнанням. Від 1 січня ця система запрацює по всій столиці. Таких мобільних бригад буде не менше 30. Магда Кривов'яз, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. Сі Цзіньпін закликав розв'язати ядерну проблему Корейського півострова мирним шляхом. Таку заяву лідер КНР зробив на спільній прес-конференції після переговорів з Дональдом Трампом. Американський президент закликав Китай докласти ще більше зусиль, аби переконати Північну Корею відмовитися від ядерної зброї. І подякував Сі Цзіньпіну за те, що той обмежив торгівлю з Північною Кореєю. Дональд Трамп зараз у 12-денному турне країнами Азії. Вже побував у Японії і Південній Кореї. Далі вирушить до В'єтнаму та Філіппін. Другий день. Десятки студентів у Барселоні блокують залізничний рух. Це їхній страйк на підтримку незалежності Каталонії і політичних в'язнів. 27 жовтня Каталонія проголосила декларацію про незалежність. Вчора Конституційний суд Іспанії її анулював. Каталонський лідер Карлес Пучдемон переховується зараз у Брюсселі. Сербія і Чорногорія можуть стати членами ЄС до 2025 року. Про це заявив президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер після зустрічі з прем'єром Болгарії Бойко Борисовим. Юнкер наголосив, для Західних Балкан варто зберегти відкриту європейську перспективу. І водночас зазначив, що до 2019 року про нових членів ЄС не може бути й мови.
Марін Ле Пен позбавили депутатської недоторканності. Лідер ультраправої партії «Національний фронт» відтепер без імунітету і найближчим часом відповідатиме в суді. Прокуратура порушила проти неї справу за опубліковані фото жертв терористичного угруповання «Ісламська держава». І ще 2 роки тому Ле Пен розмістила знімки страти бойовиками заручників на своїй сторінці у Твіттері. У Франції оприлюднення матеріалів зі сценами насилля караються законом. Після скандалу Ле Пен видалила всі фотографії, але справу проти неї таки передали до суду. Рекордну партію кокаїну – 12 тонн – конфіскували в Колумбії. Заборонені речовини під час спецоперації знайшли на одній з бананових ферм – в ямах, накритих листям. Наркотики оцінили у 360 мільйонів доларів. За словами президента країни, це найбільша в історії країни партія кокаїну, яку вилучили правоохоронці. У рейді взяли участь 400 поліцейських. Ймовірно, партія належала кримінальному наркокартелю «Клан Дель Гольфо». Автомобіль майбутнього презентували французькі розробники. Це робот-таксі, який рухається без водія завдяки сенсорам, камерам та радарам. Може привозити до 6 пасажирів. Працює дивотаксі на електроакумуляторі і може розганятися до 70 км на годину. Машину ще тестують на дорогах Франції. Вона може з'явитися вже влітку наступного року. Один із найбільших рожевих діамантів піде з молотка у Женеві. Рідкісний камінь у 37 каратів продадуть разом із каблучкою. Діамант знайшли 2 роки тому у Південній Африці. Його вважають унікальним, адже він має насичений рожевий колір і бездоганну прозорість. Стартова ціна діаманта – 20 мільйонів доларів. Аукціон запланований на 15 листопада. Британка виграла понад 500 000 фунтів у букмекерській конторі. Жителька графства Кент в Англії поставила лише 1 фунт на перемогу 12 футбольних клубів, з яких 11 букмекери вважали аутсайдерами. І її ставка зіграла. Коли журналісти поцікавилися, як їй це вдалося, жінка зізналася, що вона у футболі профан. Ставила гроші на клуби, назви яких їй більше сподобалися. У букмекерській конторі підтвердили, що це найбільший виграш за всю історію. Червона картопля, фіолетові помідори і рожеві баклажани – такі незвичні сорти вивели в Ізраїлі. Навіщо вчені розфарбували овочі зсередини? Як їм це вдалося? Дивіться далі. Різнокольорові овочі ізраїльські вчені вивели зовсім не заради цікавості. Нові види помідорів, картоплі та баклажанів корисніші. Кількість антиоксидантів та поживних речовин у них удвічі більша, ніж у звичайних овочів, каже вчений Гай Полтурак. Ми працюємо з кількома культурами одночасно. Це і томати, і баклажани, і картопля. Результат пігментації можете побачити всередині овочів. Саме тією частиною, яку ми їмо. На прикладі картоплі я можу показати, як це виглядає. Тут червона, як середина, так і сама шкірка. Вчений показує нову картоплю в розрізі. Вона більше нагадує буряк. І не дарма. Виявляється, саме в цього овоча запозичили червоний колір. Картопля червона всередині завдяки пігментам, які ми взяли з буряка. Спочатку вчені вивели 3 гени з червоного буряка і вживили їх у різні види зернових культур. Під час росту ті набули різних кольорів – жовтого, червоного та фіолетового. Ми насправді ніби скопіювали всі ці пігменти і змусили рослину виробляти їх самостійно. Крім зміни кольору, овочі збагачуються різними вітамінами, а ще стає стійкішим до дії шкідників та грибка. Я справді переконаний, що цей проект стане поштовхом для розробки багатьох інших. Врешті з'явиться більше здорових і високопоживних продуктів, корисних для здоров'я. Я б сказав, що ми дали початок революції харчування. Коли різнокольорові овочі з'являться на поличках магазинів, ще невідомо. Попри всі поживні якості, люди загалом не надто прихильні до геномодифікованих продуктів. Тож ученим спочатку треба переконати і виробників, і споживачів, що різнокольорові овочі не лише корисні, а й передусім безпечні. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Сенсаційне відкриття, яке назавжди змінило зміст вислову «як баран на нові ворота», зробили британські вчені. Біологи Кембриджського університету довели, що вівці розрізняють обличчя людей. Тварини породи Уельська гірська за ласощі відрізняли фото Барака Обами від знімків кінозірок. Експеримент довів, що мозок овець працює так само, як людський. Тож на цих тваринах можна тестувати препарати від хвороби Паркінсона або Альцгеймера.
Дизайнерський унітаз презентував модний дім Луї Вітон. Він повністю із золота і оббитий шкірою з емблемою бренда. Втім, це робота не дизайнерів, а художниці Ілми Гор, авторки скандальної картини «Голого Трампа. Зробимо Америку знову великою». У магазині «Традесій», де і продається унікальний товар, запевняють, унітаз цілком функціональний. Правлять за нього 100 тисяч доларів. Ми вже починаємо працювати над наступним випуском новин. Усе, що дізнаємося, розповімо о 17:40. До зустрічі ввечері.